Випічка з душею. Черкаські пекарі активно готуються до великодніх свят. Життя заклопотаних господинь вони полегшуватимуть смачними пасками на продаж. Дегустувала святкові хлібці наша Катерина Ковбій. 12 тонн родзинок, 15 тонн цукру, 10 тонн маргарину, а ще тисячі яєць та тонни борошна вищого гатунку. Все разом це стане основою для пасхальної здоби. Її на черкаському хлібокомбінаті вже традиційно випікають до свята. На радість всім заклопотаним господиням. Минулому році ми виготовили 92 тонни пасхальних виробів, що становить 206 тисяч штук, якщо це поштучно перерахувати. В цьому році ми плануємо перевершити наші досягнення і сподіваюся, що нам це вдасться. У Черкаси хліб зізнаються. Свої паски вони печуть за традиційним рецептом вже кільканадцять років. За цей час, кажуть, встигли повністю завоювати прихильність черкащан. В цьому році ми будемо випікати паски макарівські вагою 250 грам і 500 грам. Ці паски прийшлися до подоби, до смаку нашим покупцям, і тому ми їх випускаємо за цією рецептурою вже десь на протязі трьох останніх років. Не залишили без уваги на Черкаси хліб і найвибагливіших господинь. Для них за спеціальним італійським рецептом випікають особливі царські паски. Ми використовуємо мармелад, цукати, шоколадну глазур, шоколадні пластівці для прикрас паски. Та смак пасхальної здоби, зізнаються на черкаському хлібокомбінаті, залежить не тільки від високоякісних інгредієнтів. Секрет приготування пасок не тільки в інгредієнтах, яких ми вкладаємо в сировину, які ми вкладаємо в паску, а також в тому, що ми підходимо до цього з хорошим настроєм, з ентузіазмом. Аби пасхальна випічка радувала не тільки шлунок, а й душу, її відразу освячують. Великодня випічка вже надійшла у продаж у торговій мережі не лише Черкас, а й області. Хоч найбільший ажіотаж продавці очікують напередодні свята. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, Віка новини.